Дональд Трамп обурився повідомленням про те, що в поїздках країною його нібито супроводжує двійник дружини Меланії. Президент Сполучених Штатів звинуватив ЗМІ у брехні та використанні фотошопу задля зміни фото першої леді. Нагадаю, після відвідин подружжям штату Алабама, американські видання запідозрили, що з Трампом подорожує двійник його дружини. Спостерігачі помітили різницю у зрості та формі обличчя між справжньою Меланією та фейковою.